За годину в Північно-Кавказькому окружному суді в Ростові-на-Дону мають оголосити вирок українському режисерові Олегу Сенцову та активісту Олександрові Кольченко. Сенцова звинувачують у створенні диверсійної групи, яка торік у Сімферополі підпалила офіс «Єдиної Росії» та планувала знести пам'ятник Леніну. За це його можуть засудити на 23 роки ув'язнення. Кольченко, який нібито був членом цієї терористичної організації, можуть дати 12 років буцегарні. Українці обвинувачення відкидають, звільнити за затриманих, яких вважають політв'язнями, закликали Україна, США та країни ЄС.